Сьогодні 310 років від каральної операції московських військ у Батурині. За наказом Петра І на знак помсти гетьману Іванові Мазепі в українському містечку вбило понад 10 тисяч людей – оборонців гетьманської столиці та її мирних жителів. У Батурині побувала моя колега Аліна Клименко. 2 листопада. За старим стилем, 310 років тому московські війська захопили Батурин, розгромили його ущент та убили усіх місцевих жителів. За різними даними, загиблих було від 13 до 15 тисяч осіб, серед них 7-8 тисяч мирного населення. Ця подія отримала назву «Різанина у Батурині» або ж «Батуринська трагедія». Там дочка займалася одна і друга, вони розкопки вели. Вони знаходили там монети якісь там, дітські ті. Скелети, кості дітські. Тоді, під час Північної війни, гетьман Іван Мазепа перейшов на бік шведського короля Карла XII. Петро І віддав наказ своєму воєначальнику Олександру Меншикову знищити столицю гетьмана Батурин, поки той був у поході. Облога та декілька штурмів укріпленої фортеці були невдалими. 2 листопада війська Меншикова потрапили в неї завдяки зраднику. Ним виявився наказний прилуцький полковник Ніс, який відсилає з Батурина свою довірену особу і яка показує в фортецю саме потаємний вхід, за допомогою якої і було взято Батурин штурмом. Любов Кіяшко показує один із таких ходів, через який московські солдати могли потрапити у Батурин. Його знайшли у 2008 році під час реконструкції Воскресенської церкви. Вона стала гробницею для частини вбитих батуринців. Перші їх останки археологи знайшли саме у цьому місці. В крипті знаходиться близько 800, але ж ми не враховуємо те, що загиблі були захоронені як біля храмів Батурина, а також основна маса загиблих, ті, що захоронені, то вони ще не віднайдені. Музей археології Батурина. В експозиції фотографії знайдених останків убитих батуринців. Випадково навіть знаходили, наприклад, у зернових ямах, житлах. Коли вже копають археологи під час досліджень, то на кістках одразу можна побачити там сліди колячих, рублячих ударів, часто кістки опалені. Використовували ті самі пістолі для вбивства, адже там є у нас в черепах такі, видно, що пістолем отримали рана людина. Одна із знахідок археологів – іконка Божої Матері з немовлям. Вона була на останках жінки. Вона повністю обгорівша, і це показує, що палало і тіло вбитої жінки, і палала її іконка. І в наш час вона стала символом мученицької смерті. Ця іконка стала зразком для пам'ятника жертвам Батуринської трагедії. Його установили у 2004 році. Розкопки тут почались у 1995-му. Доти радянська історія замовчувала каральну операцію московських військ у Батурині.